Доброго вечора, п'ятниця, 4 вересня на календарі. Протягом наступних 26 хвилин служба інформації телеканалу Миколаєва пропонує інформаційний підсумок останнього робочого дня тижня поточного. В студії Павло Москальов, мої вітання. І сьогодні в випуску будемо говорити на такі теми. Стисло насамперед про головне. Старість в радість. Притулок для громадян похилого віку сьогодні відзначає свій день народження. Конфліктна ситуація в селі Широкому, що на Снігурівщині. Половина місцевих жителів за спорудження складу із зберігання мінеральних добрив, інші, відповідно, проти. Про це далі у випуску. Роковини загибелі Василя Стуса, одного з найактивніших представників українського руху «шістдесятників», якого жорстоко переслідувала і врешті вбила радянська влада. Ну, тепер про це та інше розлогу. Напередодні Дня підприємця, який в Україні відзначається в першу неділю вересня, місцеві бізнесмени, котрі входять до Миколаївського клубу директорів, зібрались на зустріч. Тема зібрання – «Малий та середній бізнес сьогодні». Про головне. Члени клубу директорів зібрались на звітну зустріч із нагоди річниці створення. Також підбивали підсумки роботи за рік та ділилися планами на майбутнє. Нашому Миколаївському клубу директорів сповняється один рік. Примерно 12 месяцев назад мы смогли оформиться как организация работодателей и проделали большое количество работы. Поэтому сегодня я буду представлять отчет о деятельности клуба. Мы будем планировать на следующий год мероприятия. Рік тому клуб директорів був заснований для підвищення конкурентноспроможності місцевих підприємців шляхом кооперації та безперервного самовдосконалення. Клуб сповідує принципи соціальної відповідальності бізнесу і приділяє багато уваги співпраці з вищими навчальними закладами нашого міста. Це необхідно для поліпшення бізнес-клімату. Робота з талановитою молоддю та підготовка майбутніх фахівців – це ті завдання, які можуть допомогти посилити як економічний стан самих членів клубу директорів, так і позитивно вплинути на економіку нашего места. Во-первых, поддержки как таковой среди таких же примерно людей, то есть как я, предпринимателей, директоров предприятий. То есть приятно общаться с людьми подобного же мышления, скажем так. Во-вторых, часто бывает, проходят какие-то встречи, когда директора и предприниматели делятся своим опытом в каких-то определенных сферах. Внутриклубный оборот у нас составил 300 тысяч гривен. Это примерно 100 тысяч кредиторских обязательств и 200 дебиторских. Ну, в ряды наши пополнились на 20%. Мы выросли с числа уверенных 12 первых до 16. В ході звітної зустрічі до клуба директорів включили трьох нових членів. Його засновники наголошують, щоб стати членом клубу, потрібно небагато – подати заявку та отримати одностайне позитивне рішення усіх директорів. Та найголовніше – бути порядним підприємцем і відповідальною людиною. Наталія Якобсон, Сергій Кравченко. Телевізійні новини Миколаївщини. Вадим Меріков підписав розпорядження про реорганізацію Департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю обласної державної адміністрації. Цитую. «Підтримую прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Апарат і штат не повинні бути штучно роздутими. В рамках першого етапу оптимізації та скорочення розпорядився реорганізувати і скоротити вдвічі Департамент інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю обласної державної адміністрації. Новий штат передбачає оптимальну кількість співробітників. Наступним етапом стане скорочення чисельності апарату обласної державної адміністрації», – кінець цитати, сказав Вадим Меріков. Тож, згідно із розпорядженням, департамент буде реорганізовано в управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю обласної державної адміністрації. Гранична чисельність працівників буде скорочена на 13 штатних одиниць, а нагадаємо, що при Кабінеті міністрів України зараз працює комісія із розробки положення про структуру обласної державної адміністрації. Міський притулок для громадян похилого віку та інвалідів сьогодні відзначив 13-річчя із дня відкриття. На свято до жителів притулку завітали їх давні друзі, які протягом всього періоду існування закладу надавали йому допомогу. Найголовніше для цих людей – увага оточуючих. Адже мешканці притулку через різні життєві обставини залишилися без рідних та близьких. Тому тут завжди раді гостям. Наш городський приют називається «Приют довгожитель». Середній возраст підопічних – 76 років. А продолжительность жизни 83 года. Мы говорим так. Главное наше лекарство – это доброта, это улыбка.
Мешканці притулку забезпечені чотириразовим харчуванням. З ними займаються фізіотерапією, виводять на прогулянки. Притулок розташовується безпосередньо на березі річки Інгул. Це не робота. У нас вже приходимо сюди, основна частина життя. Так, творчська обов'язаність, будемо говорити так. Постійну допомогу притулку надають депутати міської ради, директори місцевих підприємств та організацій, меценати і просто небайдужі до цих людей миколаївці. В поточному році на утримання закладу з місцевого бюджету виділили 1 мільйон 800 тисяч гривень. Приют содержиться за счет городского бюджета. Это уникальная организация, которая, в общем-то, в область, в городах Украины немного. Но то, что вот действительно созданы достойные условия для людей, которые в этом нуждаются. З днем народження притулок і його мешканців урочистим концертом привітали творчі колективи Миколаєва, які з закладом пов'язує давня дружба. В свою чергу жителі притулку підготували для гостей виставку ужиткового мистецтва. Всі предмети на ній зроблені власноруч. В цьому році, к 13-літтю, такий своєобразний подарок, який ми робимо, це 700 тисяч гривень. Ми виділили з міського бюджету повністю на благоустройство цієї території, на кришу, на приведення в порядок. І ці гроші зараз осваюються. Это достаточно приличная сумма, раньше мы много никогда так не выделяли, и будем продолжать это делать. На завершення свята міський голова нагородив почесними грамотами волонтерів та меценатів, які протягом усіх 13 років існування притулку не залишали без уваги його мешканців. Наталія Якобсон, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві за підтримки Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» продовжує свою роботу відкрити експертний форум «Розвиток Миколаївщини». Засідання робочої групи з питань енергозбереження та розвитку альтернативної енергетики відбулося сьогодні у рамках експертного форуму «Розвиток Миколаївщини». Головні питання, які обговорювали фахівці групи, були спрямовані на розвиток в Україні нової галузі енергетики з використанням екологічно чистої технології геотермальних ресурсів для заміщення органічних видів палива. Жители Украины сейчас крайне заинтересованы в получении новых источников энергии. Почему? Да потому что люди платят огромные деньги за газ и тепло. Наше будущее – это создание геотермальных станций в Николаевской области. Благо, Украина находится на берегу так называемого кипящего моря, которое находится глубоко под землей. А также это создание новых рабочих мест в регионе, повышение обороноспособности нашей страны. У работе группы приняли участь и предприемцы, которые уже имеют достаточный опыт работы в данном направлении. Мы сейчас работаем на получение топливной гранулы с отходов сельхозпродукции, то есть будь то подсолнечник, рапс или, допустим, зерновые. Вот. Калорийность у них большая, в общем-то, тема хорошая. Надо развивать ее, особенно у нас в городе можно ставить альтернативные, допустим, теплоэлектростанции, дешевле в 2,5-3 раза, чем газ. Страны ЕС используют это, потому что на нашем рынке внутреннем идет порядка 5-6%, не больше в данный момент. Все остальное идет сейчас пока за границей. У форумі «Розвиток Миколаївщини», роботу якого координує Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», беруть участь 10 робочих груп, які займаються напрацюванням шляхів вирішення соціально-економічних питань регіону. Економічний захист, об'єднання в сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи, подолання бідності своїми руками – ці та інші теми стали основними на загальних зборах фермерів Миколаївської області. Подробиці в матеріалі Артура Зайомця. Сьогодні фермери України знаходяться в складному становищі. Найдосвідченіші з них, хто займається сільськогосподарською справою вже більше 20 років, стверджують, що весь цей час потребують допомоги. Хотілося б одного кращого, щоб на кінець наші вищестоящі органи обратили увагу, що фермер стоїть в основі сільського господарства і на нього на операції, і йому треба трошки більше увагу і в фінансовому плані, і в юридичному плані рішати. Однією з найголовніших проблем сучасного фермерства є рейдерські захоплення. За останні місяці на власних угіддях було вбито 5 фермерів через те, що вони не захотіли віддавати землю. Президент Асоціації фермерів та приватних землевласників України Іван Томич звернувся до присутніх із пропозицією кооперації та членства асоціації, обіцяючи як юридичний, так і фізичний захист. Організація у практиці кооперативної діяльності дуже слабенька.
Тому питання економічного захисту і розвитку дрібних і середніх товаровиробників, а загалом і сільської місцевості, буде залежати від їх об'єднання в сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи. 50% валового продукту припадає на дрібних фермерів. І в будь-якому разі землевласникам потрібно шукати шляхи взаємодії та єднання. Однак на загальних зборах фермерів Миколаївщини якихось конкретних рішень так і не було досягнуто. Питання консолідації залишається відкритим. Ми сьогодні приїхали для того, щоб якось консолідувати всі свої можливості, для того, щоб якось виходити на ринки і району, і області, і України, і за кордоном, згуртуватись навколо ідеї покращення розвитку та встановлення фермерського руху. Власне, треба всі зусилля докласти для того, щоб було краще. А крім нас ніхто не зробить. Ми мусимо самі об'єднатися, відпрацювати стратегію розвитку і йти далі вперед. Артур Зайонс, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Крик душі. Частина жителів села Широке, що на Снігурівщині, б'ють на сполох. Філія Снігурівська товариства з обмеженою відповідальністю сільгоспідприємства «Нібулон» повідомило про намір спорудити в безпосередній близькості до місцевого водосховища та населеного пункту склад із зберігання 500 тонн селітри та 25 тонн пестицидів. На сходку селян терміново виїхала наша знімальна група. Спеціальний репортаж випуску. За більш ніж 10 років ані жителі села Широке, ані розташована в безпосередній близькості до ставка філія Снігурівська сільгоспідприємства «Нібулон» не мали жодних претензій до орендарів водосховища. Мирне співіснування припинило, що на «Нібулоновці» повідомили через місцеву районну газету про намір спорудити на місці зруйнованої ферми склад для зберігання небезпечних речовин. Так как они указали 500 тонн селитры и до 20 тонн пестицидов, это все по их методике получается, ну, СЭСовской, там это больше, больше километра санитарная зона получается. А то, что касается рыбы, где рыборазведением занимаются, то там до 2 километров. Ця ситуація навпіл поділила і сільську громаду. Працівники філії Снігурівська, побоюючись звільнення, одностайно і безапеляційно заявляють про необхідність спорудження об'єкту. Нехай навіть і на малій відстані відобість. Інша частина селян, серед яких і люди похилого віку, проти такого сусідства. Протягом декількох годин у місцевому клубі точилися дебати. Подекуди спілкування сторін переходило за межі цивілізованого. Нібулоновці вкотре переконували жителів, що відстань від складу агрохімікатів до Широкого та водосховища витримана згідно із вимогами закону. Землевпорядник приїхав сюди на місце не шагами, рулеткою переміряв розстояння від плануючого будови складу до житла. Відстань становить 420 метрів. Відстань від складу до водоймища становить 310 метрів. Додатково обіцяно організувати сучасне водовідведення з території складу, працівників забезпечити засобами індивідуального захисту і європейськими санітарними умовами. Перевантаження Міндобрив здійснювати виключно механічним способом за допомогою спеціального навантажувача. Також ми плануємо там збудувати площадку для зберігання техніки і площадку для протруєння зерна. Це все буде критий майданчик і все, всі норми, які на сьогоднішній день ставить законодавство, всі норми витримані. Сільська громада вагалася. Депутат по Червонодолинському округу Тетяна Рощенко нагадала співвітчизникам, що Снігурівщина вже мала сумний досвід експлуатації складів агрохімікатів, а відстань від об'єкту тоді перевищувала 2 кілометри. Після перших зливних дощів, я маю на увазі, вся риба сплила наверх. Вода отримала такий запах, що ні діти, ні дорослі не змогли підійти до ставка і не змогли купатися. Давайте продумаємо не про ставок, а про село. Що буде з селом? Нам Нібулон говорить про те, що согласований якийсь проєкт. Изначально мы не видели, какой проект, какие экспертизы были сделаны, достаточно ли этих экспертиз для того, чтобы действительно здесь был химсклад.
Юристи «Сфінкс Південь» навіть запропонували сільгосптоваровиробникам застрахувати життя і здоров'я мешканців населеного пункту, як альтернативний погоджувальний варіант. На нього ніболоновці, на жаль, не пристали. Не змогли фахівці філії пояснити присутнім, якому ж класу хімічної небезпеки відповідають речовини, що зберігатимуться поруч із широким. Насамкінець шлях виходу із кризового питання було знайдено. В найближчі дні в селі створять робочу групу. До її складу увійдуть депутати, місцеві жителі, спеціалісти філії Снігурівська і, звичайно, «Сфінкс Південь». Поіменне опитування поставить остаточну крапку в питанні «бути чи не бути об'єкту» і «де саме він розташовуватиметься» – на запланованому місці або за 2 кілометри від села та водойми. А ми ж залишаємо за собою право і надалі контролювати хід цієї історії. Знімальна група готова вислухати пояснення санепідеміологів, екологів та особисто героя України Олексія Вадатурського. Павло Москальов, Антон Небісь. Телевізійні новини Миколаївщини. В обласному краєзнавчому музеї Старофлотські казарми відбулася конференція на тему «Традиційна бойова культура України та її розвиток в Миколаївській області». Старт заходу був даний в Запоріжжі на міжнародному зібранні представників козацтва з усієї України та країн ближнього зарубіжжя, в якому взяли участь представники з Миколаєва. За підсумками Запорізької конференції, її учасники підготували ряд звернень до Міністерства культури України та ЮНЕСКО. Зокрема, в Мінкультури було внесено пропозицію визначити в якості національних видів спорту бойові козацькі ігри. У нас дуже багато напрямків, ну, у нас немає визначення держави бойової культури України. Тому була міжнародна конференція, туди всі з'їхались і прийняли рішення обращатися к правительству у тому, щоб нас зареєстрували такий напрямок. Окрім бойових мистецтв, що є непорушними традиціями козаків, на конференції свої вміння показали учасники групи «Дитячий спецназ». Це діти віком від 12 до 15 років, котрі оволодівають змішаними видами боротьби. Вони займаються по методикам в своє час, які нам коли-то давали в спецпідрозділеннях, але тільки адаптовані до дітей. У них є там і метання ножей, і спуск в окно там з третього етажа во второй. У них і стрільба з пістолета, і з автомата, тактика бою. Учасники конференції обговорили також розвиток козацької бойової культури в Миколаївській області. У цій сфері наші земляки вже досягли певних успіхів, проте ще є великий потенціал для розвитку. На завершення заходу грамотами нагородили учасників різних козацьких змагань. Наталія Якобсон, Катерина Лисюк, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні роковини загибелі Василя Стуса. 4 вересня 1985 року він помер у таборі суворого режиму в Пермській області. Василь Стус – український поет, перекладач, прозаїк, літературознавець і правозахисник. Один із найактивніших представників українського культурного руху «60-ників» – Герой України. За власні переконання щодо необхідності збереження розвитку української культури, Василь Стус зазнав репресій з боку радянської влади. Його творчість була заборонена, а він сам був засуджений до тривалого перебування в місцях позбавлення волі, де й загинув. Вже в 72-му році, як у самвидаві прийшла книга Василя Стуса «Зимові дерева», його було арештовано і йому присудили дуже великий строк. 79-го року його арештували повторно, 10, по-другому, ще 5 і так далі. І, звичайно, в таких нелюдських умовах важко було вижити. Я читаю в «Літературній Україні» статтю Василя Овсієнка, лауреата премії імені Василя Стуса, по суті, його однокамерника. Василь Овсієнко розповідає про останні трагічні дні і ночі Василя Стуса у камері, у карцері, у Кучину. У відкритих листах до спілки письменників, Центрального комітету Компартії, Верховної Ради Стус критикував панівну систему, що після відлиги стала повертатися до тоталітаризму. Відновлення культу особи та порушення прав людини протестував проти арештів у середовищі своїх колег. На початку 70-х приєднався до групи захисту прав людини. Літературна діяльність поета, його звернення у вищі партійні інстанції з протестами проти порушення людських прав і критичними оцінками тогочасного режиму спричинили арешт
арешт у січні 1972-го. Покарання відбував у мордовських і магаданських таборах. Більшість віршів, що Стус писав у таборі, вилучалася і знищувалась. Лише деякі потрапили на волю через листи до дружини. Повернувшись восени 1975-го до Києва, приєднався до Гельсінської групи захисту прав людини. У травні 1980-го був знову заарештований, визнаний особливо небезпечним рецидивістом і у вересні засуджений на 10 років примусових робіт і 5 років заслання. Відмовився від призначеного йому адвоката, намагаючись самому здійснити свій захист. За це Стуса вивели із залу суду і вирок йому зачитали без нього. Але не даремно Василь Стус і в своїх книгах «Зимові дерева», «Свій чадо», особливо книга «Палімпсести», писав: «Вкраїноньку, до тебе я ще верну». І цей дух святої поезії, високого інтелекту і непримиренності. Він же міг покаятися і вийти. Похований на табірному цвинтарі у селі Борисове Чаусовського району Пермської області. Перепохований 1989 року в Києві на Байковому кладовищі. Наталя Приходько, Артем Беліпов, телевізійні новини Миколаївщини. 50 років тому відбулася прем'єра легендарного фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Кіношедевр всесвітньо відомого режисера заслужено вважається одним з найкращих фільмів світу. 4 вересня 1965 року – день, який увійшов до історії українського кіно та культури. Тоді в кінотеатрі «Україна» відбулась прем'єра фільму, який змінив русло розвитку українського кіно в 20 столітті. З геніальним режисером Сергієм Параджановим пощастило познайомитись і потоваришувати миколаївському художнику Михайлу Озерному, який тоді навчався в Косовському училищі прикладного мистецтва. Якщо за цей фільм конкретно говорити, за Параджанова в частності, я хочу сказать, этот человек, мне посчастливилось в жизни познакомиться с ним очень близко. И он был у меня дома в Косове, в Ивано-Франковской области. Этот человек, если так называть, он в одинаковой мере как режиссер, так композитор и художник. Это великий художник с большой буквы. Зйомки фільму здійснювались в 1963-64 роках у справжніх гуцульських хатах та околицях села Криворівня Верховинського району Івано-Франківської області. Саме там Михайло Косюбинський написав свою повість. То фольклорне, що Параджанов знайшов в гуцульській прошлій житті, тіні забитих предків. От це якраз стало основою. Помноженое, звісно, на те, що Параджанов сам по собі був художник. Все это создавало такую атмосферу, которая поставила в этот фильм на мировом уровне. У картині «Історія кохання Івана та Марічки» представників двох гуцульських народів, які роками ворогують між собою. Всього за 2 роки фільм зібрав понад 30 нагород на міжнародних фестивалях у 21 країни. Цей факт визначено в книзі рекордів Гіннеса. В цьому фільмі грали прекрасные актеры. Царство им небесное. Уже осталось, если так брать, осталось пару человек там всего навсего в живых. А в то время в Карпатах это была, ну, можно сказать, своеобразная Мекка, куда стекались лучшие, допустим, киношники, композиторы, художники, музыканты. Цікаво, що для зйомок фільму «Тіні забутих предків» Сергій Параджанов пофарбував скелі під Косовом синькою. На думку режисера, такий пейзаж виглядав набагато цікавіше оригіналу. Закінчивши роботу, знімальна група поїхала, а скелі ще багато років залишались синіми. Вперше, я говорю, було використано такий вихрь, вот этот цвет окрасок. Тепер він ще що використовував у цьому фільмі, якщо так брати, некоторі моменти. Он делал черно-белым. Цветной, яркий фильм, и вдруг попадает момент черно-белого кусок. Это когда какая-то трагедия.
У фільмі звучать аутентичні гуцульські пісні і мелодії, показані народні обряди. Під час офіційної презентації фільму в 1965 році на сцену піднялись Іван Дзюба, Василь Стус, В'ячеслав Чорновіл та виступили проти арештів серед інтелігенції. Такий демарш призвів до того, що стрічку фактично було заборонено до показу. З нагоди 50-річного ювілею в Києві влаштували урочистий вечір з демонстрацією стрічки у столичному кінотеатрі «Україна», де півстоліття тому, власне, і відбулась прем'єра. Тетяна Гумена, Артем Белібов, ТНН. Ось такими були події п'ятниці, 4 вересня, поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до нових зустрічей в ефірі і бажаю гарного відпочинку найближчих вихідних днів. Бувайте здорові!